Ни один телеканал не показывает правду о полиции. Кроме одного, это телеканал Аверс. Поэтому предлагаю вам посмотреть очередной, просто шикарный сюжет от телеканала Аверс про полицию. Алкогольний скандал із начальником ковальських патрульних. В суботу, 13 серпня, ми отримали інформацію про те, що патрульний начальник Тарас Михалко свою зміну відпрацював в стані алкогольного сп'яніння. Принаймні, так повідомили наші джерела. Мовляв, з цього приводу був виклик на лінію 102. Наша знімальна група поїхала до Коваля, аби перевірити інформацію і з'ясувати подробиці. Того ранку у відділ патрульних, схоже, навідались і співробітники внутрішньої безпеки. Що кажуть і про що мовчать – далі у сюжеті. Наразі Тараса Михайловича немає на роботі, його заступник. Я зараз повідомлю, щоб він до вас вийшов. Заступник чи не сходу взявся розповідати. Мовляв, то начальник не пиячив у свою зміну, а виконував секретні оперативні заходи. На даний момент начальник патрульної поліції міста Коваля Тарас Миколайович Михалко перебуває за місцем проживання, так як був залучений до оперативних заходів, про які я вам не можу на даний момент сказати. Ми почули інформацію, що в нього сьогодні зміна, що він сьогодні був в стані алкогольного сп'яніння. І тут вас дезінформували. Ця інформація не має ніякого підтвердження. На робочому місці знаходжусь я, начальника не було, тому що він був задіяний до оперативних заходів, про які вам не можу сказати. У зв'язку з тим, що військовий стан в країні. Виклику на 102 не було з цього приводу? Виклик був, але це виклик неправдивий. Чи були тут співробітники з внутрішньої безпеки? Були. Чому? Не знаю. Як заступник може не відати, чому приїздила внутрішня безпека, то вже інше питання. Із власних джерел нам стало відомо, буцімто заступник Сергій Цигульов екстрено прибув на роботу поза своїм графіком. Далі він поводить себе чомусь немов вуж на сковорідці. У вас сьогодні зміна? У нас нема такого, зміна не зміна. У вас згідно графіку сьогодні зміна? Я вийшов на зміну, так. Вас згідно графіку сьогодні зміна? Чи ви вийшли в надзвичайній ситуації? Я вам ще раз пояснив. Я знаходжусь на робочому місці. Я це сьогодні бачу. Скажіть, у вас згідно графіку сьогодні зміна? По графіку? Зміна в мене кожен день. У вас такий графік, що у вас немає вихідного? Це вас не має стосуватися і взагалі вас цікавити, тому що це мій розпорядок дня, і так, як мені треба, так я і ходжу. Ще питання є? Ви службова. Ви починаєте. Ви службова особа. Ви на службі в громадян України. Ми вас запитуємо як я посадовця. Служу. Ви можете показати у вас сьогодні є зміна згідно графіка чи я ні? Я звернувся до громадськості ще раз. Я знаходжусь на робочому місці і виконую свої службові обов'язки. Те, що на мене покладено. Служу українському народові. Якщо у вас питання, я ще раз запитаю. У вас сьогодні зміна згідно графіку? У вас сьогодні зміна згідно графіку? Я сьогодні знаходжусь на робочому місці. Можливо, ви не почули моє запитання. У вас сьогодні зміна згідно графіку? Я знаходжусь на робочому місці. Це ми бачимо. Все. Які але ще питання у вас можуть бути? Питання просте. Будуть у вас ще звернетеся у вас сьогодні зміна згідно графіку? Я бачу з вами. Це просте говорити запитання. Чому ви не скажете так тому, або ні? Тому що ви не покажете цей графік. Графік чергування Тараса Михалка його заступник не показує. Мовляв, пишіть інформаційний запит. Працівники, які будуть розглядати ваш запит, вони компетентні в тому питанні, і вони знають, що повідомляти, що не повідомляти. Так що ви ж заступник начальника, ну ви не компетентний. В чому я не компетентний? Показати графік і сказати роботі. Я компетентний в своїй роботі і виконання своїх обов'язків. Показати журналістам і громадськості є графік і показати, керівництво що відділу організації несення служби, що у вас сьогодні дійсно зміна на місці. У вас сьогодні робота зміна згідно графіку? Якщо я на місці, значить в мене зміна. Покажіть, будь ласка, графік. А пан Михалко, якщо залучений до роботи, чому він має автомобіль тут? Гарного вам дня. Чому автомобіль тут? Він автомобілі патрульної поліції знаходяться на користуванні патрульної поліції. А він пішки пішов на оперативне завдання? Ну от, власне, здавалось би, таке просте запитання – показати графік чергування і показати, що у пана Михалка сьогодні дійсно зміна, або дійсно у нього сьогодні не зміна, що заступник працює згідно графіку, чи що він сьогодні вийшов на роботу, як то кажуть, поза графіком і екстрено. Ну, як бачимо, заступник начальника патрульної поліції Коваля відмовився показати. Ми відразу телефонуємо на гарячу лінію МВС, Національної поліції, обласного управління, аби дізнатись подробиці.
Якщо ви кажете, що внутрішня безпека була, вони там проведуть медичне освідування, да? Повинні провести. От і розпочати службове розслідування. В самому управлінні внутрішньої безпеки небагатослівні. Дійсно, відомості внесені до єдиного обліку, проводиться перевірка. Більше наразі мені нічого не відомо. Тож чи проводили освідування Тараса Михалка і які результати, поки що не кажуть. Зауважимо, що це не єдиний скандал навколо полісмена. Минулоріч жителі Ковеля і депутати обласної ради заговорили про звернення до Міністерства внутрішніх справ і вищого керівництва патрульної поліції, аби відсторонити Михалка від посади. Нагадаємо, до нас потрапило ексклюзивне відео, на котрому Тарас Михалко у розмові зі своїми підлеглими переходить на нецензурну лайку, крики і навіть відкриті погрози. Підлеглі просили законний вихідний. Я закручу тут так, що вийде на вулицю. Почули чи ні? Є випадки, коли треба. Я ще раз говорю, почув чи ні? Я буду робити. Ще раз, прийдеш мені з такими, я тобі зроблю. Прийду і не один я прийду. Ти хочеш по-правильному, буде тобі по-правильному. Ти хочеш, чи ти сильно розумний? Що ви вчите? Що ви вчите? Тому що я з тобою говорю, а не з ним. Мене не влаштовує, я так не буду. Ну вольняйся, Я тобі ще раз увольняйся, бо що рапорт, іди роботи. Що ви не вчите? Ребята, нема питань, будемо так. Але потім прийдеш ти до мене хоча б з одним вихідним. Чи тобі щось? Я не змію. Я тобі ще раз говорю, прийдеш до мене хоча б раз. Я тобі скажу. Мій закон не вихідний. Ти почув мене чи ні? Я почув, добре. Рот закрий, сиди. А от на іншому аудіозаписі голос, схожий на голос Тараса Михалка, дає вказівки не оформляти втечу з місця ДТП. Так би мовити, це стандартна схема в подібних випадках. Мовляв, порушники виходять на Михалка і за гроші з ним домовляються. Ну а в листопаді 2021 року Україну сколихнула новина про самогубство у Ковельському відділі патрульних. На роботі застрілився патрульний Владислав Корнелюк. Посилаючись на анонімного працівника відділу, журналісти писали, причиною самогубства міг бути конфлікт з керівництвом. Олена Лещук, Неля Прокопчук із Ковеля для новин на часі. На продовження теми п'яного чергування начальника ковельських патрульних. Станом на 16:50 до нас перетелефонував заступник начальника Волинського управління департаменту внутрішньої безпеки. Підтвердив, що співробітники внутрішньої безпеки дійсно приїздили у ковельський відділ патрульної поліції. Хто зателефонував і повідомив про робочу п'янку Тараса Михалка, наразі не розголошують. Такий факт звернення є. І він відбувся в той день, коли ви до нас звернулись, і по ньому проводиться перевірка. Співробітники внутрішньої безпеки, коли ви їздили на місце події в у відділ патрульної поліції Ковеля, вони проводили освідування пана Михалка? Його не було на місці. Це проводиться по цьому перевірка. Чи був він на місці, чи була його зміна, я цього не можу зараз вам стверджувати, оскільки це буде недостовірно, поки інформація. Як повідомив Андрій Аврук, співробітники внутрішньої безпеки витребовують документи, аби перевірити графік чергування Тараса Михалка. Перевіряють і те, чи бува не сховали начальника Михалка. Щоб ви зрозуміли, не просто ми приходимо і зразу нам всі документи надають. Ми призначаємо службову перевірку, витребовуємо документацію, був він, не був на місці. Чи це була його зміна, чи не була? Скажіть ще, будь ласка, чи були вам співробітники, котрі виїздили на місце події у кабінеті пана Михалка? Тому що у нас з'явилася інформація про те, що пана Михалка, так би мовити, в стані алкогольного сп'яніння від співробітників внутрішньої безпеки просто сховали. Ні, в кабінеті, наскільки мені відомо, наші працівники не були. Якби Михалко був на робочому місці, то я впевнений, що він би пройшов освідування і від наших працівників він би не сховав. Чи був він десь схований, нам невідомо, це точно. Але працівники нам дали такі пояснення, що його на місці немає. Угу. Ми проводимо перевірку. В ході перевірки ми встановимо, чи був він там, чи не був. В першу чергу хотів би вас попросити по ссылке в описании сходить и сказать огромное спасибо за работу журналистам телеканала «Аверс». Как вы видите, никто ничего подобного не делает. У нас принято на телеканалы, особенно крупные, приглашать полицию,
ну, полицейских, там, высоких чинов и там всячески их облизывать. Да? Я вот даже сейчас вот идет война и приходят различные высокие чины, и почему-то никто из них не говорит о работе полиции. Все говорят о войне. Ну, послушайте, Жуков, там, Белошицкий, ну, остальные всякие начальники, все говорят про войну, но никто не говорит о работе полиции. Вы бы, журналисты из центральных телеканалов, поспрашивали про их работу, конкретную работу, которая предусмотрена законом о национальной полиции, о выполнении ими своих полномочий, а не вот это вот все. Но это такое, небольшое лирическое отступление. Что по самой ситуации? Ну, я думаю, любой взрослый, здравомыслящий человек с достаточным жизненным опытом, послушав вот эти вот оправдания о том, что начальник управления участвовал в каких-то там оперативных мероприятиях, про которые нельзя рассказывать. Вот любой человек нормальный скажет, ну это полное вранье, потому что есть для этого соответствующие оперативные сотрудники. А начальник это все-таки лицо подразделения, ну и это лицо обычно все знают, поэтому он теоретически даже не может участвовать ни в каких оперативных мероприятиях. Но правду, я думаю, скорее всего, мы конкретно не узнаем, потому что подобные истории любят в итоге заминать, скрывать, чтобы уже как бы скандал остался только скандалом, а потом сказать, да нет, ничего такого не было, вот он был там-то, здесь, еще куда-то, даже ВБ ничего не сделает, со всеми там договорятся. Потому что принцип круговой поруки работает. Одни это называют защитой чести мундира, но на самом деле это называется круговая порука. Потому что защитить честь мундира это нечто другое. И это видео является самой замечательной иллюстрацией вот к тому тегу, который я продвигал и продолжаю продвигать. А именно, звучит он очень просто и коротко. Да? Я не доверяю национальной полиции. И вам не советую.